На першому діловому новини у студії Катерина Котенкова. Вітаю вас. В Україні провели перші випробування вітчизняної крилатої ракети. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов. Ракету розробили конструктори державного підприємства «Луч» у співпраці з іншими державними і приватними підприємствами оборонно-промислового комплексу України. У ході випробувань перевірялись льотні характеристики та робота усіх систем. Як заявив Олександр Турчинов, ракетні комплекси такого класу – важливий фактор для стримування агресора. Після тотального роззброєння, яке відбулося після підписання Будапештського меморандуму, на озброєнні української армії не залишилось жодної крилатої ракети. І фактично ми сьогодні відкрили новий етап ракетної програми. З 1 квітня в Україні зростуть тарифи на електроенергію для підприємств, повідомили у Нацкомісії з регулювання ринку електроенергетики. Там наголосили, підвищення стосується лише компаній, вартість тарифу для яких подекуди сягне понад 90%. Для населення ціна залишається незмінною. У відомстві кажуть, головні фактори перегляду тарифів для промисловості – зростання операційних витрат і збільшення фонду заробітної плати «Обленерго». Розвиток цифрової економіки забезпечить зростання ВВП на 5% щороку або й більше. Зараз маємо удвічі менші цифри. Про це заявив Володимир Гройсман на круглому столі з питань розвитку цифрової економіки. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що інвестиції ЄС у розвиток єдиної цифрової інфраструктури України можуть скласти 5-6 мільярдів євро. Швидкий економічний ріст можливий тоді, коли ми будемо запроваджувати нові сучасні технології в розвиток національної економіки. Насправді, ми багато років були країною з сировинним типом економіки. Ми розуміємо, що без впровадження сучасних технологій ми не можемо з вами бути достатньо конкурентними. Естонія очікує, що Україна найближчим часом виключить її зі списку офшорів. Мінфін Естонії співпрацює з Києвом, щоб найближчим часом виправити помилку, за якою державу Північної Європи внесли у перелік підозрілих для ведення бізнесу. Про це заявив віце-канцлер Мінфіну Естонії Дмитро Єгоров. За його словами, країна вже готує пояснення у відповідь на окремі моменти, які викликали занепокоєність української сторони. Нагадаю, 27 грудня 2017 того року український уряд схвалив рішення про включення до списку офшорних зон 22 нових країн, серед яких були Естонія та Латвія. В окремих регіонах України можливе підвищення захворюваності на грип. Повідомили у Мінохорони здоров'я. З 15 по 25 січня в Україні на грип та ГРВІ захворіли близько 160 тисяч людей. І це небагато, заспокоюють медики. У цьому році масштабного спалаху захворюваності ще не було. Однак тепер, коли морози відступили і в Україні потепліло, існує можливість підвищення епідпорогу. Дмитро Медведєв, Сергій Лавров, Аркадій Дворкович, Ігор Шувалов, керівництво Роснафти і Газпрому. Ось далеко не повний перелік імен у так званій кремлівській доповіді, яку оприлюднило Міністерство фінансів США. Казначейство визначило 210 осіб, які становлять небезпеку для Сполучених Штатів. Більшість із них – з оточення Володимира Путіна. Сам президент поки за межами чорного списку. Текст так званої кремлівської доповіді Міністерство фінансів США представило за лічені хвилини до опівночі. В цю годину спливав термін, протягом якого відомство обіцяло передати документ Конгресу. До списку наближених до Путіна потрапили 210 осіб, 114 політиків та ще 96 олігархів. Їхні прізвища розділили на чотири категорії – президентська адміністрація, кабінет міністрів, олігархи
та інші високопосадовці. До першої потрапили речник президента Дмитро Пісков, помічник Владислав Сурков, голова адміністрації та його перший заступник. Наближеними до Путіна урядовцями Мінфін США назвав передусім прем'єр-міністра Дмитра Медведєва, його заступників Аркадія Дворковича, Ігоря Шумалова та голову МЗС Сергія Лаврова. Серед інших – голови Ради Федерації Валентина Матвієнко, мер Москви Сергій Собянін, директор Роснафти «Газпрому» Ігор Сечін і Олексій Міллер. У Вашингтоні наголосили, потрапляння до списку не означає автоматичне запровадження санкцій, хоча й збільшує таку ймовірність у рази. Натомість у Кремлі вже розкритикували цей крок. На думку Путіна, Вашингтон включив до переліку всі 146 мільйонів населення Росії, а в Держдумі прирівняли документ до розриву дипломатичних відносин. Переговорний прорив у Німеччині. Консерватори на чолі з Ангелою Меркель і соціал-демократи нарешті домовились про міграційну політику – основний момент, який гальмував перемовини. Щодо возз'єднання родин постановили. Окремим категоріям тих, що вже прибули, продовжать процедуру до кінця липня поточного року. В рамках цієї програми щомісяця дозволено приймати до 1000 осіб, за умови, що їхні родичі в Німеччині отримали статус шукача притулку. Міграційна політика – камінь спотикання коаліційних переговорів. У вересні після перемоги на парламентських виборах християнські демократи на чолі з Меркель спробували сформувати уряд із зеленими та вільними демократами. Останні вийшли з договору, не змогли домовитись щодо міграційної та екологічної політики. 26 січня християнський демократичний союз почав переговори про велику коаліцію з соціал-демократами. 14 людей зазнали поранень через обвал стелів метро у Тбілісі. Інцидент стався на одній з кінцевих станцій столичної підземки. Її вже закрили на вхід до з'ясування обставин. На місце події прибув мер Тбілісі Кага Каладзе, колишній гравець київського «Динамо». Обіцяє взяти розслідування ситуації під особистий контроль. Тим часом міністр охорони здоров'я Грузії Давид Сергієнко відвідав потерпілих у лікарні. Стан усіх поранених задовільний. Причини й обставини обвалу з'ясовують. Японський уряд зобов'язав токійську біржу криптовалют CoinCheck пояснити, як хакери змогли викрасти понад півмільярда доларів. Крадіжку вже назвали найбільшою в історії цифрових грошей. Часу на розслідування небагато – до 13 лютого. Після зухвалої кібератаки, яка коштувала 530 мільйонів доларів, токійська біржа електронних грошей CoinCheck припинила роботу. Торговельна платформа обіцяє компенсувати до 90% втрат усім, хто постраждав від хакерських нападів, а це 260 тисяч користувачів. Поки ж торгують лише біткоїнами. Уряд розслідує причини інциденту. Щойно будуть перші результати, ми ухвалимо відповідне рішення. Потім ми обов'язково розглянемо можливість додаткових заходів безпеки. А ось це токійський бар Хем, названий на честь украденої криптовалюти. Тут збираються раніше багатії, а нині такі ж потерпілі. Я втратив кілька сотень тисяч єн. Та якщо уявити, скільки витратили інші люди, я ще не настільки збіднів. Щодо безпеки, це не про ринок криптовалют. Я тепер серйозно замислився над тим, щоб вивести свої гроші. Електронні монети Хем зберігалися в так званому гарячому гаманці, який, на відміну від холодного, постійно доступний в мережі. На біржі вже повідомили, фахівців, які уміли б керувати процесами без доступу до інтернету, у них в штаті не було. Понад 150 людей врятували на гірськолижному курорті в Австрії. Туристи застрягли на підйомнику, який зламався під час руху на висоті близько 10 метрів над землею. Щоб не гаяти час і не чекати на ремонт, лижників евакуювали. На допомогу прилетіли 5 гелікоптерів, у тому числі один військовий. Опісля рятувальники на тросах спускалися до кожної кабіни та забирали звідти людей. Минулося без потерпілих. Підйомник закрили на ремонт. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті fbc.net.ua. Лишайтеся із першим діловим та нехай вам щастить!